живеш, собі живеш, чекаєш сніг, потім весну, та лиш закривши очі, знову й знову бачу цю війну. Жили під небом ми одні, літала мрія високо, та вся земля тепер в вогні, і зник рани. Захищав столицю. Полтавська. Минулого року ми вперше відмінили Сорочинський ярмарок. Наймасштабніший ярмарок з підтримки та розвитку культурних надбань України. Та ми чекаємо на поновлення нашої роботи та гостей з усього світу після нашої перемоги. Запоріжка. Ми тримаємося перед загрозою ядерного вибуху. Луганська. Для нас це почалось далеко не рік тому. Але ми завжди знали, що Луганська та Донецька області – це Україна, частина Європи. Вінницька. Центр миру та спокою. Разом до перемоги. Крим – це Україна. Ми чекаємо. Миколаївська. Гумор – це теж зброя. Доброго вечора, ми з України. Сумська. Він дає вічність ворогу. Як вигнали окупантів Сумської області, так вижили всієї України. Слава Україні! Львівська. Львів за час повномасштабної війни став одним із основних хабів до дверей та до Європи для українських переселенців. Ми прийняли і підприємців з усієї України. До нас свій бізнес перевезли тисячі активних та завзятих людей. Черкаська область – це серце та душа України, яка за час повномасштабного вторгнення прийняла велику кількість українців. Дякую.
стоїть і Хмельницька область, як вистояла Кам'янець-Подільська фортеця. Поличка, чекаємо на кордоні українців додому. Рівненська, рівненські прикордонники завжди готові дати відсіч. Івано-Франківська, історична краса Галичини, врятує світ. Закарпаття стало місцем прихистку багатьох біженців. Міць Карпатських гір допоможе вистояти усій Україні. Чернівецька. Кожен з нас має пам'ятати ціну свободи. Тернопіль. Маємо підтримку бізнесу та волонтера Сергія Притули. Херсонська. Найпершу зустрілися з ворогами та відчули їх ненависть. Найдовше потерпаємо від цієї війни. І найперші, найдовше тримали опір окупації 10 місяців. Наша частина території ще під окупацією. Я хочу додому. Thank you.